7 квітня – Всесвітній день здоров'я. І діти, і дорослі знають, що піклуватись про здоров'я необхідно. Ми робимо це різними способами. Відвідуємо тренажерну залу, правильно харчуємось, ходимо до лікарів, підтримуємо і психічне здоров'я, звертаємось до психологів, регулярно відпочиваємо та бережемо себе від поганих новин та людей. Існує безліч методів та способів. Тож, якими користуються саме дніпряни? Нумо дізнаватись. Я займаюся спортом. Інколи. Правда, інколи. Намагаюся менше дивитись новостей, правда. Тому що дуже складно потім якось реагувати на щось. Я просто не напрягаюсь взагалі. Ну, у мене є вище образування по психології. Я проработала всі свої травми, всі свої страхи і поняла, в этом і суть здоров'я. Стараюсь приділяти час самої собі, коли я можу посидіти одна, подумати про все. Можливо, якщо була б потрібна мені допомога, то я б звернулася за цим до спеціаліста. А за фізичним, ну, це спортзал і таке інше. Наприклад, я відвідувала, ну, ще до війни, гурток з гімнастикою, наче так. Ну, дуже допомагає. Воно також допомагає психічно. Тобто я розслаблялась і все було круто. Що касається фізичного, займаюся спортом психологічним, ну, більше віддихаю. Лікуюсь, приймаю ліки. Здоровий спосіб життя. Підтримуюсь. Психологічно складновато. Ну, працюю, а це допомагає. Трудотерапія – це дуже важливо. Всі повинні працювати. За счет голови. Подсознание может все, понимаете? Как думаешь, что думаешь, то у тебя обязательно исполнится. Не надо грузить на себя ничего. Воспринимай все так, как будто бы ты все можешь преодолеть. Напевно, коли багато навчання, у мене його, в принципі, дуже багато, необхідно відпочивати, інакше буде дуже погано потім якраз фізично, емоціонально, оце вигорання і потім здоров'ям проблеми. Напевно, відпочивати себе змушую. Фізичне здоров'я, я катаюсь на велосипеді, хожу зі скандинавськими палками і стараюсь питатися правильно. Ну, а психічне здоров'я, встречи с друзьями, с близкими, по-моему, это самое лучшее средство от стресса в нынешней ситуации. Займаюсь йогою, пилатесом и ходжу на танці. А танці – це якраз і фізично, і психічно. Намагаюсь нервувати, десь виходити від нервових для мене ситуацій, не спілкуватися з людьми, які мене нервують. Ну, тобто такі звичайні для всіх. Не ходжу ні до психологів, ні до психіатрів, не перевіряла своє становище. Я ходжу тепер на плавання. Ага. Так. Недавно мені купили ролики. Про фізичне звертаюсь до лікарів та прислухаюсь до їхніх порад. А психічне, на жаль, не дуже допомагає. Але теж так, звертаюсь до лікарів, інколи приймаю ліки.